Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Події на фронті. Починаємо розмову з військовим експертом Іваном Кричевським з Defense Express. Пане Іване, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Іване, вночі вчора Суспільне повідомляло про те, що з посиланням на місцевого мешканця в Севастополі, про те, що там чутно потужні вибухи. Місцева окупаційна влада одразу заперечила, що це могли бути якісь прильоти по об'єктах. Посилалися на те, що проводять якісь, ну, як завжди, роботи в бухті Севастопольській. Але з урахуванням того, що росіяни виводять за повідомленням і розвідки, і супутникової, і наших партизан, виводять з Севастополя свої плавзасоби, свої кораблі, передислоковують їх. Які там іще цілі у нас залишаються? Ну, справедливості заради, росіяни з тимчасово окупованого Севастополя виводять тільки свої найбільш цінні кораблі, з приводу яких їх там є. Що боятися, це якраз носій калібрів, тобто орієнтовно два фрегата і чотири корвети. Ну і всі, називаємо так, вцілілі десантні кораблі, тому що, наскільки знаємо, є в них, м'яко кажучи, не вцілілі. Мінськ досі стоїть вигорівши в плавучому дуку. Але от в тимчасово окупованому Севастополі там базуються ракетні катери, там базуються старі радянські протичовнові корвети і фрегати, орієнтовно там, ну, до 10 одиниць. Боєкомплект під ці кораблі там може лежати тимчасово окупованому Севастополі. Плюс був ще офіційний коментар навіть від нашого оперативного командування «Південь», що, виявляється, росіяни то носії калібрів забрали, але от інфраструктуру, зокрема плавучі крани для завантаження цих ракет на кораблі, не забрали. Тобто, попри те, що росіяни там багато чого звідти самого Севастополя забрали на перше поле, там є ще чому вибухати. Плюс, якщо говорити про вибухати, коли росіяни говорять, що вони проводять якісь там протидиверсійні навчання чи інші роботи, вони можуть говорити тільки там частину правди, тому що вони справді на вході в тимчасово окупований Севастополь в бухту розгорнули так звані ці протидиверсійні системи ПД-62. Ну, це версія Града для стрільби реактивними глибинними бомбами. Ну, коли вони стріляють цими глибинними бомбами, вони справді проводять протидиверсійні роботи. Вони, правда, при цьому не уточнюють причину цих протидиверсійних робіт, а причина може бути проста: щось плавуче із зарядом бавовни нашого виробництва добралося. Що саме деталізувати не будемо, ну, тому що різні вироби у нас вже є, не тільки надводні, скажімо так. Пане Іване, напередодні Зеленський, згадуючи Крим, в Празі цими днями якраз було зустріч з приводу Крима, Кримської платформи, план деокупації. Він сказав, що Україна ще не встановила цілковитий вогневий контроль над Кримом, але це питання часу. І звідси до вас запитання, яким чином можна встановити повний контроль вогневий над окупованим півостровом, а якщо він ще не повний, то що, можна сказати, Україна зараз контролює в Криму? Дивіться, тут можна сказати, що вогневий контроль – це скоріше не те, що там дослівно термін з доктрини НАТО, яка передбачає, що у нас є можливості знищувати все, що рухається на кримовзятій території. Але, якщо говорити так от, використовуючи цей термін до нашої ситуації дотично, то чим більше у нас буде можливості знищувати якісь саме важливі об'єкти на території тимчасово окупованого Криму, навіть не зачіпаючи кримське місто, це можна буде вже говорити про процес встановлення вогневого контролю. Якщо говорити про ще цілі, які теж вони просять, називаємо так, бавовни, то це не тільки засоби протиповітряної оборони, але й аеродроми морської авіації. Тому що, справедливості заради, поки ще морська авіація Чорноморського флоту, тобто винищувачі, літаки ударні під протикорабельні ракети, патрульні літаки можуть базуватися на аеродромах тимчасово окупованому Криму, ну, повної свободи і безпеки судноплавства в Чорному морі не буде. Відповідно, присутність росіян тимчасово окупованому Криму досі лишатиметься загрозою для всього цивілізованого світу. Ну і коли трапиться така ситуація, тут уже не ставлю питання, якщо, а просто коли, бо в нас з'явились відповідні далекобійні ракети власного виробництва, от коли ця ситуація трапиться, тоді можна буде говорити про те, що, ну, ми на шляху повного встановлення вогневого контролю. Тому що варіант того, що все-таки в один день, навіть якщо це знадобиться там кілька місяців, що все-таки наші війська вийдуть на перекоп і зможуть за допомогою хаймерсів та інших систем ото буквально стріляти по всьому, що рухається у російських окупантів тимчасово окупованому Криму, звісно, не чіпаючи цивільні об'єкти, тільки військові, от тоді можна буде говорити про те, що в нас там повний вогневий контроль.